класом. Вітаю всіх вас. Нас вітаю. Благослови і освяти всі ці приношення, служби, що предстоять перед Тобою, і Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бачите, хлопці, тут є офіційно можна собі залити очі, але звичайною водою. Це Сина і Святого Духа. Вітаю святами Божого благословення, радості, здоров'я, миру, всяких благодати. Це Сина і Святого Духа. Амінь. Що ж вам побажати? Австрійського громадянства? Віру в Україні! Можна! Амінь! Всіх вам благ, радості, здоров'я, миру, всяких благ. Я цей Сина Святого Духа, амінь. І перемоги. Так, цей Сина Святого Духа. Я дуже благословенню, здоров'я, миру, всяких благодати. Я цей Сина Святого Духа, амінь.